На автомобільній дорозі державного значення М03 Київ-Харків-Довжанський триває будівництво обходів населених пунктів. Такі спорудження проходять на території Хорольського, Великобагачанського та Полтавського районів. Этот компонент реализуется в рамках контракта, подписанного между Укравтодором и турецкой компанией «Анур». Общая стоимость данного контракта составляет 135 миллионов долларов США и подразумевает строительство трех обходов населенных пунктов в течение двухлетнего периода. Повністю весь обхід планують вести в експлуатацію до кінця літа 2019 року. Роботи розпочали ще в жовтні 2017-го. Ми такі опори робили в Запоріжжі. Навіть складніші, тому що тут опора десь 24 метри, а там опора 55 метрів, дуже велику висоту. І прогонові будови ми там, тут 63 метри, там 125 метрів. Загальна вага прогонової будови становитиме близько 3000 тонн. Міністр інфраструктури Володимир Омелян перевірив і хід виконання робіт під час реалізації державного інвестпроекту з розвитком автодороги Н-31 Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка. Там триває зведення штучних споруд, так званої дворівневої транспортної розв'язки та шляхопроводу через залізницю в Кобиляцькому районі. На даному етапі будівництва на цій ділянці зводять підходи та підпірну стінку. Роботою підрядників Володимир Омелян задоволений. Він впевнений, роботи виконають в запланований термін. Ми робимо шляхи і мостові переходи не на рік, на два, на 10, а на десятиліття. Така вимога поставлена перед підрядниками і, безумовно, це буде виконано. Ремонтні роботи на автодорозі Н-31 Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка планують завершити до кінця 2018 року.